Коростенська центральна бібліотека увійшла до списку переможців бібліотек України. Це стало можливим завдяки участі у програмі поповнення бібліотечних фондів публічних бібліотек України, ініціатором якої виступив Український інститут книги. У січні цього року міська бібліотека отримала 1272 нових екземпляри. У квітні місяці 2020 році ми заповнили форму спеціальну анкетних даних про нашу бібліотеку. Вже у вересні того ж року ми потрапили до списку переможців, відібраних Українським інститутом книги для поповнення бібліотечних фондів. До речі, ми ввійшли в число одних із 606 бібліотек України та серед 20 бібліотек Житомирської області. Як стверджує Алла Красновська, нове поповнення – це найкращі книги вітчизняних видавництв української та світової літератури. З них 904 примірники для дітей та 368 для дорослого читача. Тематика книг є різною – історичні, психологічні, філософські напрямки. Є документальні видання, енциклопедичні, мистецькі, романтичні. Одним словом, нова сучасна література на будь-який смак. Ось це найтовща художня книга, яку ми отримали. Марії Матіос, сучасної української письменниці «Букова земля». Взагалі цей роман називають панорамою, тому що він тут іде оповідь протягом 225 років. Тут про Буковину. Де її можна буде читати у вас, чи можна буде на руки брати? Можна буде на руки брати. Це книжка піде на абонемент. Більш хочу познайомити вас із літературою, яка війшла по думці BBC 2020 року із книгою Оксани Забужко «Планета Полин». Також це, такі актуальна сучасна українська письменниця Оксана Забужко. Цікавий її романчик. І ось «12 сезонів жінки», також книга по BBC, війшла до однієї із вагомих таких видань по думці BBC 2020 року. Це вже художній роман. Бібліотека отримала чимало сучасної дитячої літератури. Переважна частина книжок – навчального та пізнавального характеру. Усі видання мають привабливий яскравий вигляд, багато цікавих ілюстрацій та корисної інформації як для малечі, так і підлітків. Вони всі дуже гарні, ілюстровані. Ось, наприклад, розповіді про тварин та їх назви. Дуже цікаво було б дізнатися, тому що є такі тварини, що навіть ми, дорослі, не знаємо, які вони що. Тут дуже гарно ілюстровані формі. Діткам буде дуже зрозуміло. Є в нас такі книжечки поступили. Моя перша книжка, велика книжка «Чому?», моя перша велика книжка «Як?» та книжка про весь світ. Також вони всі гарно ілюстровані. Яскраві такі ілюстрації. Яскраві. Дітки дуже будуть задоволені від цього, тому що їх це приваблює. Тоді ось такого характеру психологічного, може філософського, що таке взаємне, що таке свобода. 100 фактів про їжу. Також буде цікаво, я думаю, для дітей, тому що тут і, наприклад, звідки береться мед, який мед корисніший, які плоди корисніше їсти, ягоди, про користь їжі самої. Так. Найближчим часом будь-який відвідувач матиме можливість познайомитися з новою літературою. Впізнати її можна за спеціальною наліпкою від Українського інституту книги. Бібліотечні працівники впевнені, що кожна книжка знайде свого читача.